Від початку повномасштабного вторгнення Росія вже втратила приблизно 700 літаків та гелікоптерів. Ось так, гарно падаючих літаків та гелікоптерів. Як бойових, так і транспортних. Ну, військово-транспортних. А що там цивільна авіація, спитаєте ви? Впевнено, входить у штопор, скажу вам я. Десятки поломок, скасовані через несправності рейси, вживані запчастини. Ну, що ж, як то кажуть, народжений повзати, літати не може. Але ботоксний дід, він вперто вимагає, щоб побудували швидко тисячі нових літаків. Отак от, стукає кулачком там, чи ножкою по підлозі, і вимагає. Але вимагачка-то не виросла. Про російські літаки і їхнє вічного польота. Далі. До повномасштабного вторгнення військовий авіапарк росіян налічував близько 3700 машин. Це і літаки, і гелікоптери, і літаки-радари, і транспортники. Та за останні 2,5 роки завдяки ефективній роботі ЗСУ РФ втратила майже 700 повітряних суден. Авіація працює дуже добре. Але при цьому треба розуміти, що серед цієї кількості грамотних літаків є ті, які російська пропаганда називала, ну, як завжди, аналоговнітними. Як, до прикладу, нещодавно збитий Су-30СМ. Об'єкти дії нашої авіації стають все більше непомітними, мобільними, захищеними. Це так у пропагандистських роликах розхвалюють о той самий СУ. Тільки от українським військовим все ж вдається побачити нібито непомітного сухого. Суха. Мокра. Вартість цього невловимого – 50 мільйонів доларів. Для розуміння, за ці кошти можна би виплачувати пенсію 22 тисячам російських пенсіонерів. Цікаво, як до такого ставляться бабці із загонів Путіна. Та прекрасно, бо вони ж не вміють рахувати, а можуть лише кривлятися на камеру. Оце так хочеться обвиняти Путіна. Ще одна важлива ціль – це літак-розвідник А-50. Ні, перепрошую, не одна. Українські військові вразили навіть два таких. І це не просто літачок. От так. Ось так виглядають очі та вуха військового повітряного флоту. Це ж що виходить? Російський повітряний флот не тільки скорочується, а ще й сліпне та глухне? Перевага моя полягає в тому, що я вас не чую. Так, Володька, воно тобі вже й не треба чути і бачити. Ти краще рахуй. Один А-50 вартує 330 мільйонів доларів, а на експорт – усі 500. От колись Індія два таких за мільярди купила. Скільки? Мільярд. Ці знищення А-50 могли виявляти цілі в радіусі до 800 кілометрів. Ну, так принаймні було заявлено. Та й взагалі їх на озброєнні в Росії було лише 9. Ну, а тепер лише 7. А скоро не залишиться зовсім. Ще одні важливі цілі, які пропали з радарів вибуховими шляхами, це Іл-22. Це, коротко кажучи, літаючі командні пункти. Так от, їх у російському авіапарку поменшало аж на 3. До речі, один з них перевозив одного кремлівського кухара, ну той, що Пригожин. Зрештою, теж приземлився. Не зовсім на посадкову смугу. Путін навіть подякував ліквідованим пілотам пригожинського недобунту. Мужність полеглих льотчиків уберегла Росію від трагічних руйнівних наслідків. Ага, розкажи, вберегло так само, як і приблизно 330 військових гелікоптерів, які успішно ліквідували українські військові. До речі, серед них велика кількість К-52, або ж як їх називають на болотах, алігатори. Теж нібито аналоговнєти. Ну а про потребу у поповненні російських авіацвинтарів на болотах навіть деякі діти знають. От теж допомагають. Спалили один гелікоптер в аеропорту у Тюменській області. Побільше ще й передали естафету в Омськ, де двоє школярів підсмажили бойовий Мі-8. Мені подобається, як воно горить. До слова, у російські авіацілі можна поцілити не лише в небі, а й на аеродромах. З початку повномасштабного вторгнення припарковані російські літаки ліквідовували на летовищах прифронтових областей недовілікий. А з часом українські дрони щоразу били рекорди дальності польотів, а відповідно і уражень. Як приклад, через атаку дронів російські чинуші закрили два аеропорти в Мурманській області, до якої 1800 кілометрів. А найголовніше – там же ще й аеродром Оленя з тушками, які постійно обстрілюють Україну.
Ну і як завжди, недостратег руки не опускає, втрати для нього не страшні. Бо що може зробити? Обіцяти. А ми плануємо виробити понад 1000 літаків до 2030 року. Прекрасний план. Неперевершений. І надійний, як швейцарський годинник. Правда, всі ми знаємо про таланти російських авіаконструкторів. Бо летяні кулібіни, виявляється, і самі допомагають ліквідовувати власні ж літаки. Так, у жовтні 2023-го Су-34 влетів у 9-поверховий будинок у Ейську. І на тому ж тижні військовий літак Су-30 теж гепнувся на житловий будинок в Іркутську. Ясна річ, що причиною стала відмова передової росіянської техніки. Тільки от окрім славнозвісної російської криворукості, ще є вони. Санкції. Ну, а як доступу до західних технологій більше немає, а власність створити клепки не вистачає, то Путіну залишається просити допомоги в інших терористів. Купує он шахеди в Ірану. Ми подивилися з колегами, які тут присутні, сучасні безпілотні авіасистеми з цільовими навантаженнями та спеціальним програмним забезпеченням, включаючи технології штучного інтелекту. І обдурює, що то не іранське, а їхнє, болотяне, гіранями називається. Пам'ятаєте ті брехливі історії півторарічної давнини? А ще країна-терорист не зважає на жодні міжнародні закони та обмеження і купує деталі для своїх авіасуден на нелегальних умовах. В обхід санкцій. Не до велика, не до держава не гребує допомогою і Білорусі. Путін віджимає у свого вусатого колег-диктатора заводи цивільної авіації. Уральський завод цивільної авіації та авіаремонтний завод у білоруських Барановичах спільно працюють над створенням легкого багатоцільового літака. Геть не стараються російські кулібіни. І пропагандисти на болотах диву дивуються, адже за методичками «передовики». А по факту все не так працює. Ну почему? Ну чому Китай може? А в нас щоразу біном Ньютона. І при всій надійності російської авіапромисловості успіх буде забезпечений. Путін і сам боїться перельотів. Мало того, що переносить візити до Туреччини, бо вимагає дозвіл на супровід винищувачами, потім ще й в Білорусь літає з такою ж страховкою. А відтепер ще внутрішньою територією недоімперії недоімператор літає винятково у супроводі військової авіації. Ну, тої, що ще лишилось. І поки Путін боїться, головне, щоб його поки живі пілоти не боялись, і дав він ванькам-авіаторам найпотужніше, що міг. Тому що завтра помреш. Правильно, ікону. Сьогодні головному командуванні повітряно-космічних сил передається образ Спаса Нерукотворного. Він здавна опікується російським воїнством. Такий подарунок недополководець вручив своїм авіаторам у лютому 2024 року. Тоді, лише за один тиждень, російські окупаційні війська втратили аж 7 літаків. Ну, в принципі, традиційний ефект російських ікон.